В ефірі телерадіокомпанії «Круг» новини. З оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Олександр Катунцев. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. У парку Шевченка утворився провал прямо на пішохідній доріжці. Міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання судово-експертної діяльності. Становлення, розвиток, досягнення». Персональна виставка робіт одеського майстра Ольги Токарєвої «Поетика живопису» відкрилася в галереї літературного музею. Парк Шевченка, незважаючи на колосальні гроші, які виділяються з міського бюджету на його благоустрій, поступово приходить в занепад. Бруд, сміття, автомобільна дорога через парк і відповідно вихлопні гази роблять його непридатним в якості зони відпочинку одеситів та гостей міста. Більш того, укладена на алеях плитка місцями пішла хвилями і розсипалася. А напередодні вантажна машина провалилася в яму на одній з доріжок парку. Цікава пам'ятка з'явилася в Одесі. Величезний котлован тепер прикрашає одну з алей парку Шевченка. З'явилася примітна яма буквально днями. Вантажна машина з землею взяла та й пішла під землю разом з труханівською плиткою, якою цю алею замостили не так давно. Відео провалу махини з'явилося в соціальних мережах. Видно, що машина загрузла по саме не хочу. Щоб витягнути її, довелося спочатку вивантажити землю і лише потім вдалося звільнити вантажівку з полону. Інше питання, чому взагалі по алеї їхала навантажена машина і на чому, власне, трималася плитка. Якщо вже зараз видно, що під землею відповідно плиткою були укладені бетонні плити, що закривають комунікації та кабелі. Але, мабуть, плити були не скрізь, в результаті чого і став можливий подібний провал. Але, в принципі, справа навіть не в вантажівці, а в тому, що укладена за наші з вами чимало бюджетні гроші труханівська плиточка тепер валяється навколо ями. Та після того, як яма буде засипана, її знову доведеться перекладати, зрозуміло, за наш з вами рахунок. Невже чиновники не знали про те, що по цій алеї буде пересуватися важкий транспорт, який необхідний для будівництва підстанції в парку Шевченка. Какое может быть мнение, если проваливаются в парках такие здоровенные, на мой взгляд, большие, по крайней мере, фрагменты пешеходной улицы, по которой ездят машины? Естественно, это не может быть какое-то положительное мнение по поводу, во-первых, содержания парка. Я согласен, конечно же, что у нас большая часть парков уже, по сути, как многие к этому привыкли, что они превратились в неофициальные свалки. До слова про звалище. Воно тут всюди, починаючи від переповнених сміттям паркових урн, які явно ніхто не поспішає спустошувати, закінчуючи самою зеленою зоною, яка покрита килимом з недопалків, лушпіння від насіння, фантиками та порожніми пляшками. Невже керівництво міста не в курсі, що при кожному парку повинен бути штат двірників, які, в свою чергу, повинні хоча б зрідка наводити чистоту? Адже насправді на обслуговування та благоустрій парку виділяються досить хороші кошти з міського бюджету. А якщо вони виділяються, то хочеться запитати, куди саме і кому вони йдуть. Видимо, понимаете, это уже результат сформировавшегося принципа работы наших чиновников, особенно органов местного самоуправления. У них сейчас куда более важнее другие задачи. Просто чиновники, понимаете, они живут в другом измерении. Поэтому то, что для нас может казаться вот таким непонятным, как можно вот до такого состояния доводить парк, для них это вполне естественно, вполне как бы соответствует нормативам, если так можно сказать. У нас разные параллели. Мы живем в разных мирах. Що вважає прибирати парк, вивозити сміття або класти плитку так, щоб вона могла протриматися хоча б пару сезонів? Або так, на думку нашої мерії, повинна виглядати підготовка до туристичного сезону, який, на всякий випадок, повідомляємо, вже давно почався. Або наша міська влада думає, що туристи приїжджають сюди, щоб насолодитися руїнами та провалами? Чому в той, особливо в той період, коли вже почався іменно, как говорят, да, курортный сезон, когда приезжает много туристов. По идее, да, город должен быть готов. Естественно, в первую очередь должны быть готовы вот именно такие места, места отдыха и досуга такого в свободное время. Здесь, к сожалению, наши туристы, как и сами одесситы, в основном уже не первый год сталкиваются с очередными провалами. Ну, ясна річ, сміттєві звали справа рук як двірників, що не прибирають, так і загально прийнятого у нас людського свинства. Але як не кажуть розуміти ось такий благоустрій? Любовно укладена іменною плиткою голови тротуарна доріжка, на якій росте дерево. Об'їхати його, наприклад, матусі з коляскою ніяк не вийде. Та, власне, і не потрібно, тому що відразу за деревом доріжка несподівано закінчується. Тобто, по суті, по доріжці цієї ніхто ходити не буде. Тоді для кого її виклали? А значить, це було чергове марне для городян витрачання грошей. І, мабуть, весь
Труханівський благоустрій відбувається саме для цієї мети – розпиляти ще трохи бюджетних коштів. Міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання судово-експертної діяльності. Становлення, розвиток, досягнення» проходить в Одесі. Форум приурочений до 105-ї річниці створення найстарішої експертної установи Півдня України – Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції. У конференції беруть участь представники Міністерства юстиції, органів влади, керівники науково-дослідних інститутів судових експертиз інших регіонів України, адвокати, а також профільні фахівці з Молдови, Білорусі та Польщі. Протягом 2 днів будуть обговорюватися особливості змін в законодавстві, що стосуються проведення експертних досліджень і можливий вплив нових норм на процес кримінальних проваджень. Изменился порядок назначения судебных экспертиз в уголовном производстве. Как известно, теперь их назначает следственный судья, а не следователь и прокурор напрямую, что вызвало ряд дискуссий. А изменения внесены также в части допуска частных судебных экспертов к производству судебных экспертиз в уголовном производстве. В законе появилась норма, согласно которой судебно-экспертную деятельность в уголовных делах осуществляет исключительно государственное экспертное учреждение. И эта новелла тоже вызвала ряд споров и активных обсуждений. В цілому законодавство більш жорстко регламентує призначення судових експертиз у кримінальних провадженнях. Поки що оцінка нового порядку може бути тільки теоретичною. Для повного всебічного аналізу потрібен практичний досвід, а отже деякий термін, протягом которого ці норми будуть працювати. Перед початком дискусії групі співробітників Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз вручили подяки Міністерству юстиції України та Одеської обласної ради. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Рабовласницький лад в 21 столітті. В Одеській області якісь ділки утримували на своєму підприємстві близько 30 осіб. Змушували працювати на себе, принижували, а за непокору погрожували фізичною розправою. Оце важко повірити, але і сьогодні нещасні підприємці використовують рабську працю на своїх підприємствах. Так, у Відеопольському районі Одеської області правоохоронцям вдалося виявити та звільнити близько 30 осіб, яких погрозами за допомогою насильства примушували на себе працювати дані громадяни. В якості рабі злочинці використовували жителів з різних регіонів країни, а також з Криму. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Серед звільнених була жінка, яка перебувала на 8-му місці вагітності. В МВС повідомляють, що в рабстві людей тримали на території концерного заводу. Їх виявили під час санкціонованої перевірки. У поліції додали, що люди незаконно утримувалися в нелюдських умовах та були змушені працювати під загрозою фізичних розправ та моральних принижень. 15 червня в Одесі в ході спецоперації силовики, співробітники поліції, Служби безпеки України та прокуратури затримали підозрюваних збуті фальшивих грошей. Про це повідомили в прес-службі Національної поліції України. За даними відомства, йдеться про злочинну групу, що складається з 5 чоловік. 3 з них – громадяни однієї з країн Кавказького регіону. Організатор же керував своїми подільниками за град, перебуваючи в місцях позбавлення волі. Група займалася придбанням, зберіганням, перевезенням та збутом фальшивих грошей. За даними слідства, підроблені купюри як українські гривні, так і іноземну валюту збували за ціною, яка складала 30-40% від номіналу. Слідчі Національної поліції під час проведення негласних слідчих грошикових дій за документували систематичні факти збуту підроблених банкнот. Зловмисників затримали під час спроби продати черговий транш фальшивок в розмірі 9 тисяч євро. Їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 199 Кримінального кодексу України. Підозрюваним загрожує покарання 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Класичне мистецтво залишається популярним як у художників, так і у глядача. Персональна виставка робіт одеського майстра Ольги Токарєвої «Поетика живопису» відкрилася в галереї літературного музею. Абстракціонізм, інсталяції, перформанси та інші творчі феномени епохи технократичного світогляду не в силах відправити в архів мистецтва перевірену часом класику. Це постійно підтверджують художники вірні традиції. Ольга Токарєва – випускниця Ленінградського інституту живопису, скульптури та архітектури імені Репіна при Академії мистецтв. 28 років викладала живопис і композицію в Південноукраїнському педагогічному університеті. В експозиції зібрані роботи, створені за 38 років. Избрала вариантом отбора своих работ вот этот принцип поэтики. Поэтики как
С одной стороны, для меня это принцип в искусстве праздника живописи. Второе – это принцип науки и формы, как духа искусства. И третье – это мастерство художника, как обязанность это все вместе сложить в одну какую-то результативную систему, в которой зритель увидит новое что-то. Слова художника, академіста і викладача можуть здатися сухою теорією, але без неї немає мистецтва. А втілені в фарбах принципи нагадують про відому здавна істину – творчість є життя. Не тільки в сенсі існування автора. Життя, жива світобудова, наповнена теплом і світлом, породжує сам твір, є його ідеєю і визначає матеріальний образ. Якщо спуститися з філософських небес на землю і говорити простіше, таке мистецтво гріє душу, робить світліше нашу реальність, а отже допомагає жити. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Після довгої перерви одеський музикант Сергій Терєнтєв знову з'явився на сцені. Маестро «Шовкові пальці» виконав на роялі твори Рахманінова, Шопена, Шуберта. Послухати свого улюбленого піаніста прийшли сотні одеситів. Одеситів можна привітати. На сцену повернувся чудовий Сергій Терєнтєв. Довгий час він не давав концертів. Більш того, його подальша творча діяльність була під великим питанням. Маестро довго та сильно хворів. Відомо, що рік тому йому було потрібне дороге лікування. Крім того, у квартирі, де живе піаніст, відсутнє опалення. І Сергій Терєнтєв просто замерзав. Після лікування та ампутації ноги йому вдалося повернутися до свого глядача. У філармонії відбувся концерт маестро. Послухати свого улюбленого піаніста прийшли сотні одеситів. В залі був аншлаг. Зі сцени звучали твори Рахманінова, Шуберта, Шопена. Крім того, декілька разів на біс Сергій Терєнтєв виконував джазові композиції. По закінченню концерту зал протягом 10 хвилин стоячи аплодував великому піаністу. Маестро, з поверненням. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телерадіокомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого і до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 16 червня в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20, в день від 28 до 30 градусів тепла.